скажу на рідній українській мові. Це покращення. Чого? Я вас дуже прошу. Дозвольте мені, будь ласка, поговорити на русському язикі чітко, швидко і понятно. А я постараюсь дуже швидко вивчити українську мову. Особий пріоритет я обов'язково намірю і уділю. Це нашим головам громад. Ми з вами договоримося, коли, де, як будемо зустрічатися. Спочатку діло будемо робити, потім водку пити, пісні жити. Шановні, сам ніколи не збирав дані. Але ж рекету не буде, ніхто на кого не. Я буду старатися, щоб його не було. Хто буде, навіть з моєї команди? Извините. У нас буде благополуччя тоді, коли ми на наші проблеми вовремя зробимо проєкти, і тоді нас гроші ніяк не обминуть.